поліграфолога, питання комфорту не є другорядним. І я говорю не про комфорт для самого поліграфолога, я говорю про комфорт для дослідженого. Сьогодні ми з вами познайомимося з аксесуаром, без якого роботу поліграфолога не можна назвати професійною. З вами я, Аркадій Шаштабаєв, і ви на каналі «Про поліграф». Вітаю! Знайомтесь, крісло поліграфолога «Поліграф Систем». Як і кожна поважна річ, це крісло має свій технічний паспорт, кому можете ознайомитись з його технічними характеристиками, показниками і так далі. Почну з каркаса крісла. Каркас міцний, сталевий профіль, з'єднаний на металевих заклепках. Це дозволяє йому бути міцним, надійним і не боятися, що воно розвалиться під людиною. Обшивка. Обшивка крісла зроблена з високоякісної екошкіри. Це міцний, надійний і дуже витривалий матеріал. Ми беремо звичайний металевий ключ. Ми бачимо. По шкірі не залишається жодних слідів. Таким чином, це крісло буде слугувати дуже довго. Окремо скажу про шви. Вони зроблені якісно і надійно. Нитки не сотаються, і ці шви будуть служити багато років. Декоративні шви також зроблені дуже стильно. Червона нитка на чорному фоні створює враження солідності і дороговизни. Це виглядає стильно. Підлокітники. Вони великі, зручні. На них зручно буде лежати навіть великі в руці дорослого чоловіка, але ці підлокітники мають ще один секрет. У них монтована блискавка, яка дозволяє ці підлокітники відкрити, дістати з нього фальш-подушку і вставити давач трембру. Таким чином, підлокітник перетворюється на апаратну частину поліграфа. В комплектації можуть бути додаткові давачі тремору для того, щоб виявляти протидію перевірки на поліграфі. Мабуть, головна частина будь-якого крісла – це, звичайно, сидіння. Сидіння достатньо тверде, але не настільки, щоб відчувати дискомфорт при тривалому сидінні на ньому. І достатньо м'яке, щоб бути зручним. Тому 1,5-2 години для людини в ньому висидіти цілком комфортно і зручно. Але крісло також має свій секрет. І секрет цей криється за блискавкою. Дістаємо фальш-подушку і закладаємо туди давач трембру. Таким чином, крісло ховає в собі давач тремору, давач виявлення протидії. Але це ще не все. Якщо ми знову його відкриємо, то ми побачимо, що окрім невеликого давача тремору, ми можемо ставити і значно більше за розміром. Наприклад, такий як поліграфі риф. Давач тремору цього поліграфу також абсолютно спокійно поміщується в сидіння цього крісла поліграфолога. Не в кожному кріслі поліграфолога є такий аксесуар – підставка під ноги. Здавалося б, звичайна коробочка, обшита екошкірою і пластиковий верх. Цей аксесуар дуже важливий для людей з ростом 160 см і нижче, тому що в звичайному кріслі такі люди можуть сидіти, а ноги можуть не доставати підлоги. А так, з допомогою підставки, вони будуть відчувати себе комфортно. Підлокітники кріпляться барашковими винтами і демонтувати це справа однієї хвилини. Зробимо це. Ось так крісло складається. В складеному стані розміри складають 110 см висотою, 60 см шириною і 40 см глибиною. В складеному стані це крісло може поміститися в багажник будь-якої машини, навіть якщо це Деоматіз або Смарт. Отже, резюмуємо. Виробник запевняє, що в цьому кріслі буде зручно себе почувати людина з ростом від 160 до 190 см. Це зріст 92% населення України. Зріст середнього українця чоловічої статі – 176 см.
Виробник гарантує, що людина вагою до 125 кг може тестуватись на цьому кріслі. Але з моїх власних відчуттів міцний каркас дозволяє працювати людиною більшої ваги. Обшивка. Виробник гарантує, що обшивка здатна витримати більше 100 тисяч актів дії. Якщо ми беремо два дослідження на день і людина під час дослідження встає, сідає 10 разів, то за цього показника якість цієї обшивки дозволяє працювати більше 20 років. І останнє. Доцільність придбання цього крісла. Це показник вашої професійності. Адже професіонал складається з окремих ознак. І наявність такої ознаки, як професійне крісло, це показник вашої професійності. По-друге, комфорт. Людину, яку ви перевіряєте, має почувати себе комфортно. Вищий рівень комфорту – менше стрес. Менше стрес – якісніші показники поліграфа, якісніші поліграми. Якщо ви хочете придбати це крісло або задати питання виробнику, слідуйте за посиланням в описі до цього відео. А на сьогодні все. Пишіть в коментарях, що вам сподобалось, клікайте на дзвіночок, підписуйтесь на мій канал. А з вами був я, Аркадій Шерстобе, поліграфолог. Побачимось!